Справжні морські пристрасті вируватимуть на сцені Муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської вже 8 квітня. На прем'єру казки «Пригоди морського вовка» театрали запрошують і дорослих, і малих. Чому варто згадати, що таке культурний відпочинок у сюжеті Любові Мочалової? «Пригоди морського вовка» ставлять за мотивами казки Сергія Козлова. Саме цей твір зацікавив театралів своїм глибоким філософським підтекстом. Не просто в ній можна прочитати матеріал і побачити те, що ми побачимо на сцені, але в ній можна читати між рядками. І це найбільше, напевно, зацікавило і режисера, і колектив. Історія про те, як старий хоробрий вовк, живучи у лісі, мріє побудувати корабель, аби поплисти навколо світу для з'єднання усієї землі. Головну роль на сцені виконує Ігор Андроник. Актор каже, свого персонажа розуміє як ніхто, адже добре знає, мрії збуваються. Колись, будучи маленьким, понад усе марив про гру у театрі і досягнув мети. У нього мрія попливти через море радості в океан світла до зеленого архіпелагу весни. На шляху мрійника вовка чимало перешкод. Це і підступні псевдодрузі. Одним із таких є сова, яку грає Ксенія Король. Розповідає, казки стала грати по-іншому після появи на світ синочка. Тому що я бачу, як він сприймає, наскільки він вірить в це. І я вам скажу, що налаштовуватися на казку треба абсолютно в 300 разів більше, ніж на дорослу виставу. Якщо дорослий глядач усвідомлює, що на сцені гра, то для дитини це реальність. Акторка ніколи не забуде виставу «Карлсон», на яку теж прийшов її малюк. І в нас там грабіжники тікають, ми їх доганяємо. Він хотів їх зловити в залі, вони по залу біжать, він хотів зловити. І після казки, Боже, він почав плакати, мама, я не зловив, я так хотів, я й підножечку клав, і там і ручками ловив. Дитина найщиріший та найвдячніший глядач, зазначають у театрі. На прем'єрі казки «Пригоди морського вовка» на відвідувачів чекатимуть нові костюми та декорації у морському стилі. Актори зустрінуть вас на прем'єрі 8 квітня. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.